Києва з'їхалися найкращі неонатологи з України, Франції, Сполучених Штатів, Польщі та Німеччини. Фахівців, які виходжують передчасно народжених дітей із вагою до кілограма, на наукову конференцію зібрав фонд Віктора Пінчука. Цього разу головне покликання форуму – відточення майстерності українських лікарів. Вони вже навчилися рятувати життя недоношених діток. Тепер вони мають подарувати їм подальше і повноцінне життя. У Києві знову зібралися найкращі неонатологи України, США, Франції, Польщі та Німеччини, аби поділитися досвідом і найновітнішими розробками, які допомагають рятувати маленькі життя. Якщо декілька років тому в Україні виходжували недоношених малюків вагою лише понад кілограм, то сьогодні у нас рятують тих, які набрали хоча б 500 грамів. У нас на сьогоднішній день почали вихаджуватися маловісні діти – 500 грам. І якщо раніше ми вихаджували їх 50% зі 100, то на сьогоднішній день наші цифри вже прийшли. 79-85 по регіонам, де розвиті перинатальні центри. Шанси на спасіння в немовлят виросли після відкриття в регіонах України перинатальних центрів та запровадження благодійної програми фонду Віктора Пінчука «Колиски надії». Завдяки їй профільні медзаклади устаткували найсучаснішим обладнанням, яке дозволяє виходжувати новонароджених із критичною масою тіла. Та змусити техніку рятувати життя можуть лише фахівці. Тому, аби відшліфувати їхню майстерність, фонд постійно навчає лікарів. Оснащення висококласним обладнанням – це тільки половина діла. Без професіоналізму, без знань врачей це обладнання взагалі нічого не стоїть. Це просто груз на складі. Тому за всі 10 років, що ми реалізуємо нашу програму, ми теж системно проводимо научно-практичні конференції. Для більшості учасників така конференція – це єдиний шанс здобути найсвіжіші знання в галузі. Цього разу ділитися досвідом з нашими лікарями до України запросили передових фахівців з Європи та США. Серед них неонатолог із світовим ім'ям з Міннесоти Рональд Хокст. Щоб досягти гарних результатів, лікарі повинні співпрацювати з медсестрами, адже вони – наші очі і вуха. А також навчитися попереджати проблему, а не потім з нею боротися. Я вперше побував у вас 10 років тому. За цей час рівень кваліфікації українських лікарів значно зріс. Рекорд українських лікарів – врятована малеча вагою усього 430 грамів. Тепер важливо допомогти таким пацієнтам стати здоровими дітьми. Оксана Коваленко, Юрій Грядовкін. Факти ICTV.